Рижа, потім Дніпро, до речі, якщо маєте бажання, то приєднуйтесь. Друзі, нам дуже приємно, що на цьому концерті знаходяться люди, які вперше бачать нас і які вже, мабуть, рік восьмий ходять на наші концерти. І в цьому єдність України! Друзі, ви хочете ще? Так! Ви точно хочете ще? Так! А ну гучніше, не вірю! Повірив. Друзі, ну що, вишневий садок, можливо, прозвучить іншим разом. Сьогодні ми його не готували. Ми загалом рахували, ви знаєте, за ці роки наших з вами зустрічей, побачень, лунало мінімум ще 30 зовсім інших пісень, мінімум 30, які ми не можемо фізично сьогодні зіграти. Але на фінал ми все-таки лишили одну пісню, на всяк випадок. Якщо ви точно хочете ще? Є така пісня, яка особливо мотивує, мобілізує, надихає наших військових, загалом українців, вставати, перемагати, боротися і дійсно досягати своєї мети. І, до речі, прикметно, що до Дня Гідності і Свободи ми презентували одноіменну футболку, яка так само є сьогодні представлена серед нашого мерчу. От. Ну, це загалом пісня Василя Лютого за мотивами історичного роману Івана Білика. Меч Арея! Меч Арея! Як? Меч Арея! Чую! Меч Арея! Thank you.
Харків, дякую вам за цей неймовірний вечір. Ми щасливі, що ми відродили нарешті наші тури Україною, і ви були першим містом. Дякуємо, дякуємо ще раз! Щиро ваше дінь сонця! До наступних зустрічей!